Врахувати у бюджеті на наступний рік не лише гідні зарплати працівникам охорони здоров'я Прикарпаття, але й закласти у головний фінансовий документ кошти на безкоштовні медикаменти і діагностику бійцям АТО та іншим соціально незахищеним особам. Про це і не тільки йшлося на засіданні постійної комісії обласної ради з питань охорони здоров'я та соціальної політики. Більше про важливі питання у сюжеті наших кореспондентів. Виплата зарплат працівникам бюджетної сфери, а саме закладів охорони здоров'я. Найболючіше питання цього року, каже голова постійної комісії облради з питань охорони здоров'я та соціальної політики Манолі Піцуряк. І додає, заборгованість по області нині досить велика. Було 150 мільйонів, по це не заборгованість, не вистачало до кінця року. Станом на 23, по-моєму, листопада, то воно може рахувати на перше, що 23, що перше, протерміновано по галузі охорони здоров'я більше 16 мільйонів. 16,6 мільйона, тобто це протерміновано, там не накладаються штрафні санкції, там де блокуються рахунки, там де є певні проблеми. Ну, яка в мене абсурдна ситуація. Не маючи призначень, не маючи чим платити, держава не дає, і в той же час держава тебе штрафує за те, що ти не сплатив єдиний соціальний внесок. Ну, це тільки в нас таке може бути, бо інші всі рахують до того, під час того і після того. А відтак на виплати зарплат працівникам закладів охорони здоров'я посадовці частково виділять кошти з обласного бюджету. Решта розраховують на субвенції Кабінету міністрів України. Уже нарешті сьогодні ми будемо погоджувати питання субвенції з Кабміну, там в межах 70 мільйонів, яка буде розподілена на виплату зарплати працівникам охорони здоров'я. Тобто цими коштами ми зуміємо заплатити протерміновану заборгованість до кінця жовтня і вирівняти десь на початку листопада, вирівняти заклади десь на початок листопада. Є обіцянки, що ще поступити до кінця року кошти, і ми повинні розрахувати зарплатою. Ми за рахунок нерозподіленого резерву додаткової дотації обласного бюджету теж здійснюємо перерозподіл коштів в сумі 8,8 мільйонів на райони. І це нам дасть можливість те, що станом на даний час незабезпеченість коштами на виплату заробітної плати до кінця року складе 136 мільйонів гривень. Із них по медичній галузі ця сума буде складати 62 мільйони гривень. Також на комісії посадовці розглянули питання створення комунальних некомерційних підприємств серед третинного рівня, зміни до цільових програм, підтримку афганців і членів їх сімей та інші.